Компактна, продуктивна, зручна в обслуговуванні. Попри війну, компанія «Аквадар» продовжує працювати і розвиватися. Нещодавно представила нову систему очищення води для кафе, ресторанів та закладів громадського харчування. Від ідеї до втілення – це суто український продукт, кажуть розробники. Вони хотіли зробити його максимально простим у використанні. Для цього врахували вимоги клієнтів і особливості галузі та впровадили низку унікальних інженерних рішень. Чим ще живе зараз компанія і як підлаштовується під воєнні реалії – далі в сюжеті. Переформатували роботу, скоротили витрати на рекламу, маркетинг, заморозили нові проєкти, але зберігли найцінніше – колектив. Це дозволило дніпровській компанії «Аквадар» продовжити роботу навіть в умовах російської агресії і надавати клієнтам якісні послуги. Їхня спеціалізація – розробка, монтаж та обслуговування систем очищення води. У компанії зізнаються, бізнесу нині нелегко. Проте, як і інші, вони підлаштовуються під нові українські реалії і працюють далі, бо мають забезпечити людям доступ до найнеобхіднішого – чистої води. Двічі наш центр чистої води був пошкоджено вибуховою хвилею від ракетних обстрілів ворожих. Але ми дуже швидко усували обидва рази ці наслідки і майже наступного дня наш центр був готовий прийняти відвідувачів, провести кваліфіковану допомогу, кваліфіковану консультацію по підбору, по монтажу, по сервісному обслуговуванню систем очищення води. Компанія «Аквадар» пропонує клієнтам європейське та американське обладнання для очищення води. Фахівці його монтують, налаштовують та дбають про сервісне обслуговування. А недавно компанія презентувала власну розробку – нову систему очищення води для кафе, ресторанів та закладів громадського харчування. Це суто український продукт від ідеї до реалізації. Над ним працювали рік. Через війну роботу призупиняли, але врешті справу довели до кінця. Завдяки багаторічному досвіду в галузі водоочищення та впровадженню унікальних інженерних рішень, обладнання продуктивне і максимально просте у використанні. Кілька зразків нині на тестуванні. Система із пищевой нержавейки, закритий корпус, удобно монтувати, легко обслуговувати, дешевісне обслуговування, в першу чергу, і преимущество, що є значит, напоминание о сервисном обслуживании, есть звуковая индикация, аппарат, который может выдавать до 150 литров в час чистейшей кристальной воды, вот, и до 2000 литров в день. Працюють у компанії і над іншими проєктами. Про них обіцяють розповісти пізніше. Кажуть, зараз мають нагальніші справи. Допомагають колегам і партнерам, які боронять Україну на передовій та йдуть на поступки клієнтам, які через російську агресію опинилися у скруті. Фірма заморозила орендну плату за обладнання, поки ті знов не зіпнуться на ноги. Ми надали деяким нашим клієнтам, які використовують наше обладнання на умовах оренди, фінансові канікули. Тобто вони зовсім не платили за наші послуги, коли не мали можливості. Зокрема, це частина навчальних закладів, на базі яких були розвернуті волонтерські хаби та місця для тимчасових переселенців, для тимчасового їх утримання. Чиста, смачна та корисна. Всі, хто хоче відчути це на смак, чекають у центрі чистої води «Аквадар» на Грушевського у Дніпрі. Яна Стриж, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».